Шановні долиняни, мешканці нашої громади, хочу проінформувати вас, що сьогодні відбувалась позачергова 39-та сесія міської ради, на якій планувалося розглянути ряд питань, програм наших, які діють зараз і які плануються на наступні роки. А також одне з основних питань, чи, скажімо так, основне, це питання бюджету громади на 2024 рік. Непростий проєкт бюджету був, ми його подали, збалансований проєкт бюджету і постарався врахувати в своїх пропозиціях ті моменти, які десь висловлювані були як суспільством, так і депутатськими групами і фракціями. Основне питання, на якому ми продискутували сьогодні з керівниками фракції зранку, це було два питання були зауваження. Вони стосувалися виділення матеріальних допомог жителям нашої громади. Депутати просили, щоб цей рівень був у 24-му році не нижчий, ніж в поточному. А в поточному році кожен депутат мав можливість розподілити 50 тисяч гривень на надання матеріальних допомог громадянам, які цього округу виборчого, де депутат є, які цього потребують, там на лікування і інші речі. І друге питання – це було пропозиція щодо виділення коштів на наші Збройні Сили України, на підтримку Збройних Сил України, на відповідну програму, яка в нас діє. Пропозиції, які лунали, були також щодо спрямування частини коштів, де йде виплата, доплата до зарплати мобілізованим, там десь біля 3 мільйонів 100 тисяч, також спрямувати на підтримку Збройних Сил України. Тому проєкт рішення і був поданий з параметрами, які відображають забезпечення фінансової програми підтримки Збройних Сил України на рівні трохи більше 13 мільйонів гривень. І також з програмою соціального захисту, де передбачені суми, які я вказав, на кожного депутата. Але, на жаль, політика перемогла, і депутати не прийняли запропонований проєкт бюджету. Було бажання в них, якщо по видатковій частині не було, то якби проблем щодо суми зійшлися, але спосіб і куди направити мене дуже здивував, тому що пропозиція була направити оцих 10 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ як субвенцію державному бюджету, яка піде там в загальний котел і невідомо куди буде розподілено. Наша же позиція така, щоб допомагати нашим людям, нашим хлопцям і за конкретними запитами військових частин, як ми і робили минулого року. Але дуже прикро, що ті речі, з яких пропонували депутати зняти, це є галузь культури, це є галузь спорту, це є інші галузі, які просто помруть, якщо могли би підтримати такі пропозиції, які пропонували деякі депутати. Дуже прикро, так, що ми не прийняли бюджет. Це не дасть, напевно, нам змогу фінансувати в повній мірі ті видатки, які планувалися. Я дуже хочу, аби ми змогли профінансувати галузь освіти, яка відчуває величезний дефіцит. При умові неприйняття бюджету це неможливо буде зробити. Тому освітян закликаю вже починати дякувати тим депутатам, в тому числі депутатам-освітянам, які не підтримували даний проєкт бюджету. Друга загроза і величезна, яку я бачу, це неможливість на нинішній день співфінансувати ті міжнародні проекти, ті кошти, які до нас надійдуть від міжнародних програм. Це два великі об'єкти. Перше – це ліцей номер 4, кредитні кошти Європейського інвестиційного банку, десь біля 24 мільйонів гривень. Наше співфінансування біля 2,5 на наступний рік, за це депутати не проголосували. Також вчора ми публікували новину про те, що ми стали переможцем програми «Україна-Польща» Interreg Next, і планувалося також закласти співфінансування в розмірі 10%, як і передбачено було заявкою проєктною. На жаль, депутати це не підтримали. Дуже сумно, що так є на нинішній день. Будемо пробувати знайти порозуміння. Я від себе
особисто зроблю все залежне, щоб ми виконали всі ті зобов'язання, які є і перед бюджетниками, і перед міжнародними програмами. Але ну, це спільна відповідальність і депутатів також. Не можна брати і перекладати цю відповідальність тільки на голову. Дякую.